Звичайно, що підбірку цих всіх реакцій ми так само для вас підготуємо, посмакуєте разом із нами. Чим ще можна смакувати, але вже хорошим, якісним і важливим? Так, розповідаю я далі. Адже у середу в українському прокаті стартує показ стрічки «Мирний 21» про події 2014 року. Хоробрий загін луганських прикордонників не піддався тоді на залякування і примус до співпраці російських сепаратистів і першим дав відсіч ворогу. Хоча росіяни переважали у силі та техніці. Фільм присвячений усім захисникам та захисницям, які нині боронять нашу державу, а також тим, хто, на жаль, загинули. Я прийняв рішення дати бій, щоб ніхто не сумнівався. Перший постріл у ворога буде моїм. Ти мене слышиш? Це наша земля, це наша родина. Ми за наш народ воюємо. Я за Росію, забув сказати. Понимаешь, что через неделю будем у вас под Харьковом. Если широко шагать, можно и штаны порвать. «Мирний 21» також став останньою стрічкою, у якій зіграв актор Паша Лі. У березні в Ірпені в автівку, у якій актор їхав разом з іншими волонтерами, обстріляли російські військові. На наступний день після повномасштабного вторгнення Російської Федерації Паша встиг викласти тизер фільму із підписом «Вистояли у 2014-му, не здамося і зараз. Слава Україні!»